Є народний депутат від фракції «Слуга народу» Юрій Камельчук. Пане Юрію, доброго вечора. Вітаємо вас в етері 4-го. Добрий вечір. От ми дізналися годину тому, що все ж таки є в порядку денному на завтра питання мовної ініціативи пана Бужанського. Ви для себе вже визначилися, яку кнопку будете тиснути? Дивіться, перед тим, як сказати, яку кнопку тиснути, хоча я вже називаю це, напевно, при останніх дні, я скажу, чому і свою позицію. Перше, я за українську мову в будь-яких проявах в усіх сферах життя України. Я за те, щоб ми її розвивали, стимулювали усіма можливими методами, створювали комфортні умови для вивчення, розуміння і розвитку. Проте треба сприйняти реальність в Україні, що Україна є багатонаціональна країна, і тут живуть, крім україномовних людей, інші. Наприклад, якщо говоримо цей закон, чомусь не згадуємо грузинів, євреїв, інші національності, які не є європейськими. Так? І в тому законі на даний момент, який працює, дискримінація. І це стосується не тільки російської мови, але й інших мов. Тому що не тільки Європейський Союз з нами межує, чи не тільки представники європейських мов живуть в Україні. Тому для мене насамперед ініціатива Максима Бужанського, хоча вона не є, можливо, ідеальною, не ідеальною за змістом і не ідеальною за часом, якщо говорити там про якісь там політичні, закладена не дискримінація. А я є членом комітету ПАРЄ якраз з недискримінації. І чудово розумію, як ці болючі точки, вони впливають на тих людей, кому не комфортно переключитися на мову країни, в якій вони живуть, навіть якщо вони хочуть. Тобто тому проголосуєте за, так щоб крапку поставити. Я підтримую цю ініціативу, почули, хоча вона не є ідеальною. Тому що я скажу, чому не ідеальною. Можна було би час не 2023 рік написати, а скажімо 2022 чи 2021. Думаю, що достатньо цілком одного року, щоб зорієнтуватися і підготувати насамперед дітей. Я думаю, що це найскладніше буде дітям перемкнутися. Тому що дорослі вже пристосувалися, вони розуміють мову, вони складніші в них. Пане Камельчук, а ви розумієте, я думаю, тому що на комітеті теж прораховували, що це будуть додаткові витрати з держбюджету. Ми з усіх усюд говоримо про те, що у нас економічно все непросто в країні. У нас є зайві гроші на друк російськомовних книжок. Це перше питання. І навздогін друге. Скажіть, будь ласка, чи багато ваших колег по фракції готові будуть натиснути кнопку «за», тому що все було досить неоднозначно і багато хто відгукувався досить негативно про такі ініціативи пана Бужанського? Не знаю, чесно вам кажу, не рахували це питання на фракції, також не підіймали. Це буде на визначення кожного особисто позиції. Я думаю, що люди, мої колеги, я маю на увазі, якщо би трошки більше зглибилися в цю ситуацію, зрозуміли, що це взагалі не політичний момент, оця от зміна. Вона про комфорт для звичайних людей, як я вже казав раніше, повторюся, для насамперед дітей, які не мають, чи можливо, перед тим умов перебувати в україномовному середовищі, змушені будуть одномоментно в нього увімкнутися. То про гроші, пане Юрію, це так небагато, не мало, а майже 57 мільйонів гривень з державного бюджету. Ну, дивіться так. Я не належу за бюджетного комітету, щоб відверто вам відповісти, чи є проблематично це для українського бюджету. З точки зору однієї людини, це велика сума. З точки зору держави, якщо ми говоримо про комфорт, повторюсь, самих дітей, які, напевно, готові, розуміють і приймають країну і мову, в якій вони живуть. Проте за одну секунду, якщо їх заставляти, це є не зовсім правильно. Я розумію навіть, що якщо я зважу одну тезу, я думаю, що швидше за все цей законопроект не підтримують. Ну, так, будемо завтра спостерігати за тим, воно нібито 42-й в порядку денному. На сам кінець, пане Юрію, ще одне запитання. Чому у нас якось так виходить, власне, як і зараз, на носі місцеві вибори проголосували дату і знову розігруємо мовну карту? Чому саме зараз? Пробачте, не зовсім зрозумів. За вибори проголосували, і в чому питання ваше? Так, чому знову зараз підіймаємо мовне питання? Чому у нас так стається, що перед виборами? Не підіймаємо мовне питання ніяким чином, абсолютно. Ще раз повторюсь, йде мова про недискримінацію, не більше і не менше.
Навіть наближений колега до пана Бужанського, пан Дубінський, він в інтерв'ю казав, що так, політичні сили використовують питання мови перед виборами, ну і він визнає те, що є цей елемент, зокрема. І в нас тут є запитання, пане Юрію, якщо дозволите, Сергій Тамарін, керівник Київського осередку Нацкорпусу. Дуже коротко, ви декілька разів наголосили, що дітям буде важко перейти. Але, як показує мій власний досвід, як показує наша сучасна політична практика, насправді, завдячуючи тому, що дітей навчають українською, і вони її з дитинства чують і нею спілкуються, їм потім у дорослому житті дуже легко переходити як на російську, так і на українську. Згоден. А як ми бачимо велику кількість політиків, які все життя говорили російською, і у 40 з чимось років, чи там 50, намагаються перейти на українську, і досі не можуть це коректно зробити. Ну, навіть фізіологічно. Може, в них там як щелепа трошки не адаптована, як із жарту відомого було про це. Так ось, дуже важливо з точки зору справді лагідної українізації і психології, і виховання дітей, з дитинства їх привчити, а надалі у них буде власний свідомий вибір, чи говорити російською, українською, англійською чи китайською. Це моя думка. Абсолютно згоден, реагую. Абсолютно згоден, проте держава, на жаль, не подбала про цю лагідну українізацію, тому що не було створено достатньо багато умов, щоб українська мова справді звучала з радіоприймачів, з телебачення, в газетах і так далі. Це тільки останні роки почало це з'являтися. Ну і я вам скажу так, в деяких випадках на початках було досить кострубато. Я говорю про помилки в українському мовленні, я говорю про грамотну мову певних інтернет-виданнях і так далі, і так далі, і так далі. Нам разом треба сконцентруватися на тому, щоб справді ми мотивували до вивчення лагідної української мови, м'якої, однієї з найкращих в світі мови. А почули. Почули, пане Юрію, дуже дякуємо. Дякуємо дуже за включення, за те, що змогли вмикнутися, прокоментувати, пояснити свою думку. Юрій Камельчук, народний депутат України, представник фракції «Слуг народу».